Два контрольно-пропускних пункти. Один на першому поверсі адміністрації зі сторони центрального входу, другий – господарський вхід у внутрішній двір будівлі. Йдемо за звичним маршрутом, на вході, як і раніше, варта. Та проблем із входом у будівлю не виникає. Хорошо, дякую. Без проблем проходимо і в кабінет заступника голови облдержадміністрації Володимира Кальніченка. За роз'ясненнями, посадовець каже, пропускний режим, навколо якого вже кілька днів чимало галасу, діє в адміністрації вже давно. Єдина відмінність – працівників Державної служби охорони замінили нацгвардійці. До слова, вони працюватимуть за спасибі. Таке рішення продиктоване постановою Кабміну ще у листопаді минулого року і стосується не лише Хмельницької області. Цю охорону здійснювала служба охорони, значить, з яким був заключений відповідний договір. Договір закінчився, приступила до виконання своїх обов'язків згідно постанови Кабінету міністрів. Володимир Кальніченко запевняє, пропускний режим не відгороджуватиме чиновників від людей, він лише допоможе стежити за безпекою у будівлі. Це, перш за все, робиться, скажімо так, для забезпечення безпеки тих людей, які сюди заходять, які сюди приходять на прийом і так далі. Ви пам'ятаєте, минулий рік 3, 4 чи 5 разів заміновували, розміновували і так далі. Але щоб оці запобігти оцим непередбаченим діям, ну, треба ж порядковувати в кінці кінців, значить, от, яка цю діяльність і так далі. Яким чином це будуть робити нові security, наразі під грифом цілком таємно. Без коментарів. До керівництва нашої частини звертайтеся, будь ласка.